2022 році Людмила Монастирська виконала партію «Турандот» у «Метрополітен опера» замість російської оперної співачки. Виступ українки мав великий успіх. Незабаром її унікальний голос почують і дніпряни. За запрошенням дирекції опери і саме, зокрема, маестро Василя Коваля, я приїхала із величезним задоволенням, співаю в цьому театрі. Тут мова йде про китайську принцесу, вона всім відрубувала голови. І нарешті знайшовся такий легінь, принц Калав, який відгадав три загадки. Нещодавно оперна діва була у світовому турне. Виступала у США, Великій Британії, Франції, Італії, Польщі, Німеччині. Кожній із країн нас дуже підтримують і підтримували саме в цьому турне. Дуже чекали нас і дуже був величезний успіх у цього проєкту. Людмила Монастирська вже співала на дніпровській сцені у серпні. Тоді виконувала головну партію в опері Джузеппе Верді «Аїда». Колаборація з Дніпроопера вийшла успішною, тож світова зірка заінтригувала планами на майбутнє. Дуже сподіваюся, що це буде якась ще третя роль, а можливо і не одна. Дирегент називає оперу Пучині дуже складною у виконанні як для оркестру, так і для хору. Однак репетиції з солісткою музикантами проходять легко. Людмила Монастирська – це є високого рівня, високого рангу співачка, яка визнана у світі як одна з кращих світових сопран, і тому з нею працювати дуже легко. І навіть я для себе багато чого від неї беру, багато чого вчуся. Відбуваються вистави і відбуваються на досить серйозному, гарному рівні. Тому я з приємністю можу сказати, що маю честь працювати з такими гарними колективами. Маестро з радістю ділиться. Незважаючи на складні часи, вистави в оперному відвідують багато глядачів. 17 грудня запрошуємо всіх дніпрян і гостей міста Дніпро до нашого театру на прекрасну виставу «Турандот». На «Турандот» вже продали велику кількість квитків. У театрі очікують на аншлаг.